Страсний четвер. Вважається, що цього дня із самого ранку треба очищати свою душу молитвою. Також цей день називають чистий четвер, бо вже починаються останні приготування до свята Пасхи. Віруючі люди чистять, прибирають свої помешкання, печуть Пасхи, фарбують крашенки. Ти знаєш, Зоряна, проте здається, що у світі зараз правлять темні сили, бо в Великий тиждень відбувається неймовірна демонстрація зла. З'являється інформація і про те, що Росія переправляє до Криму додаткові війська. Не дивна така інформація про якесь насильство перед святковими днями, тому що ми вже бачили, яким були водохреща, які були інші святкові дні, тому цілком логічними є такі події саме вже напередодні Великодня. Президент Володимир Путін сьогодні вже попередив, що не визнає результати виборів в Україні без референдуму. І нарешті підтвердив, що зелені чоловічки в Криму – це російські військові. Єдине, чого Путін офіційно не визнає – це факту присутності російського спецназу в південних і східних областях України. А Сполучені Штати Америки та Євросоюз готові запровадити нові санкції проти Росії у разі відсутності прогресу в українській кризі після переговорів у Женеві. Росія повинна негайно відвести свої війська від кордону з Україною і Криму, припинити дії, спрямовані на дестабілізацію ситуації, підрив суверенітету, територіальної цілісності України, а також закликати сепаратистичні групи припинити провокаційну діяльність. Такі вимоги політиків світу. Також Європарламент підтримав сьогодні владу України в реалізації права на самооборону і застеріг Росію від вторгнення під приводом ескалації ситуації, створеної саме проросійськими збройними сепаратистами. Про це йдеться у відповідній резолюції Європарламенту, за яку проголосували сьогодні. Депутати українського парламенту сьогодні за основу та в цілому прийняли проект постанови про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності України у зв'язку з агресією Російської Федерації. Зокрема, Верховна Рада України рекомендувала виконуючому обов'язки президента України відновити призов до рядів Збройних сил України, а Міністерство оборони України розгорнути навчально-тренувальні табори для добровольців, яких слід залучати до служби у військовому резерві та загонах територіальної оборони. Зміни, очевидно, торкнуться і освітньої галузі. Позаяк для посилення військової підготовки та патріотичного виховання рекомендовано Міністерству освіти і науки України розширити вивчення курсу «Захід вітчизни» у загальноосвітніх школах, відновити діяльність військових кафедр при вищих навчальних закладів. А також Міністерство фінансів України має вирішити питання забезпечення цих дій. А виконавчий комітет Львівської міської ради погодив рішення про реєстрацію громадського формування «Афганська сотня». Статут «Афганської сотні» передбачає, що формування охоронятиме не лише громадський порядок, а й державний кордон. Його погодили з начальником Львівського управління міліції. Це, до слова, не перше формування, яке офіційно зареєстроване у Львові. Раніше у Львові реєстрацію отримали громадські формування «Рабів до раю не пускають», «Самооборона Львівського Євромайдану» та «Народна самооборона». Подальший аналіз всіх подій в нашій країні, також аналіз суспільно-політичної ситуації і настроїв населення. Також будемо говорити ще про те, як будемо організовувати оборону нашої території Львівської області. Я думаю, настав час запросити перших гостей нашої програми. Це директор соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович. А також Володимир Турчиновський, директор Інституту етики і проблем сучасності Українського католицького університету. Вітаємо. Панове, вітаємо вас. Будь ласка. Так. Як вам зручно? Сідайте, розміщуйтесь у нашій студії. Будь ласка. Можна ближче до Зор'яна. Я заберу один стіл. Що ж, перед тим, як ми розпочнемо нашу бесіду, я пропоную телеглядачам переглянути коротенькі соціологічні дослідження. Зроблені, власне, соціологічною групою «Рейтинг». Ми взяли такі короткі тези із вашого сайту з останніх опитувань, проведених вашою групою. Увага на екран. На пряме запитання, як ви сприймаєте відокремлення Криму від України, 87% українців не підтримують, 9% підтримують, 4% не визначилися. Чи підтримуєте ви ідею відокремлення Донбасу? Ні, 87%, так, 9%. Суспільно-політичне очікування громадян за квітень 2014 року, за негайні реформи по боротьбі із корупцією
63%, за першочергові реформи в економіці 61%, 40% опитаних підтримують прихід нових лідерів в політику шляхом участі у виборах. Найважливішим критерієм при обранні кандидата половина опитаних 51% висловилася за незаплямовану корупцією репутацію. 40% виборців роблять акцент на особистих якостях політика, 31% – на політичній програмі кандидата і 28% – на послідовній політичній позиції. Пане Олексію, соціологія – така наука про суспільство. Ви можете продіагностувати всі проблеми, очевидно, можливо, дещо і передбачити. Мені цікава ваша думка про те, чи відрізняються думки населення України перед Майданом, під час Майдану і після. Сподівання на зміни в країні і так далі. Безперечно, Майдан – це була яскравіша подія в Україні протягом останніх років. І вона надзвичайно сильно вплинула на настрої українців. Причому на настрої всіх українців і Сходу, і Заходу України. І в першу чергу українці завдяки Майдану почали по-іншому ставитися до влади, до представників влади, до депутатів, до чиновників. Ця наша вічна проблема корупції, вона просто стала нестерпною після Майдану, під час Майдану. І, звичайно, що влада, яка була очолювана Віктором Януковичем, і яку найбільше найбільше звинувачували, власне, в корупції, в привласненні державних коштів, вона пішла завдяки Майдану. Але відразу після цього пішли зовсім інші події в державі, пішла військова інтервенція, і, на жаль, зараз вже навіть про Майдан мало згадують. І вимоги до політиків існують, так, незаплямована корупція, репутація, так, новий політик, запит на нових лідерів просто величезний, але вибирають між старих і прагнуть спокою. У нас така дивна ситуація. Влада пішла, але система державного управління залишилась. Прийшли нові керівники, працюють в принципі в тій самій системі державного управління. Безперечно, і громадяни це бачать, і громадяни від цього розчаровуються. Тобто у нас очередний сплеск, я не кажу емоцій, я кажу громадянської активності, певних очікувань. Ще не закінчився, далеко не закінчився, але має всі шанси закінчитися очередним розчаруванням. Хочеться поговорити про, власне, ці причини сепаратизму, зокрема, на півдні, на сході України. Пане Володимире, розкажіть ви, звідки ті джерела, якщо відкинути там ті формальні присутність спецслужб російських на сході і на півдні, чи є ще інші чинники, які можуть, в принципі, стимулювати до людей до такого типу мислення? Дивіться, я думаю, ми маємо дуже цікаву ситуацію, бо фактично розвиток людей і свідомості людей в Україні, я думаю, перегнав і далеко, так мовити, перегнав те, що ми маємо на рівні нашого політикуму. І це, я думаю, Майдан і ті події, які ми спостерігали, дуже виразно маніфестують. Мені здається, що, так мовити, Україна зробила великий крок вперед. Натомість наша політика, так мовити, залишилася, чи радше законсервувала себе і витворила, так мовити, своєрідне українське політичне гетто. І це, так мовити, є проблема, я думаю, зараз України передусім. І в цьому контексті я, так мовити, мені важко сказати, наскільки, так мовити, глибокі ті моменти сепаратизму. Радше, я думаю, соціологи і різні соціологічні дослідження показують про те, що насправді я їхав в машині, і ми слухали передачу, де мер Сум говорив про, так мовити, їхні настрої. Там відсотки, знаєте, 85-90, так мовити, бачать себе в Україні. І я думаю, що аналогічні відсотки також є і на решті території країни. Проблема в тому, так мовити, що ми знаємо, так мовити, хто сусідня держава, і Путін, так мовити, діє надзвичайно агресивно, розуміючи, що це, так мовити, можливо, з його точки зору, останній шанс для імперії залишитися імперією на якийсь там ще конкретний чи відносно тривалий час. Тому, так мовити, така радикальність. І я думаю, саме тому Україна стала абсолютно, так мовити, страшною для них, так мовити, Україна, яка відновила в собі сенс і відчуття до європейських цінностей, до людських цінностей, які навіть в Європі вже, можливо, дещо, так мовити, присипалося порохом до певної міри. Це, так мовити, була радикальна і страшна загроза для російського тоталітаризму. І тому, так мовити, багато механізмів задіяні на сьогодні, які, можливо, готувалися вже роками. До речі, що я так само можу сказати, якщо, так мовити, структура влади була нормальною, то, очевидно, цього можна було б протидіяти. Натомість, так мовити, ці прояви, які ми маємо зараз, це, так мовити, ця режисура,
вона, мабуть, впродовж як мінімум кількох років готувалася. Ви знаєте, ми після того, як пережили Майдан, мали великі сподівання на тих, хто прийде до влади після Майдану. Я особисто чекала від цих людей великої жертовності. Я не знаю, як їм сьогодні спиться спокійно чи ні, коли Україна втрачає території, коли громадяни нашої держави звинувачують керівників у бездіяльності. Чи це помилкова теза? Більшість суспільстві як вважає сьогодні? Ви знаєте, дії влади правильні чи ні? Двояка теза, оскільки приблизно паритетно українці оцінюють діяльність української влади з приводу боротьби з сепаратизмом і з приводу військової інтервенції. Приблизно 40% кажуть, що роблять або все можливе, або хоча б частково те, що можливе зробити в даній ситуації. І приблизно 40% кажуть, що вони нічого не роблять і нічого не справляються. Тому це враження є двояким. Оцінювати, напевно, доведеться пізніше. Але я би сказав, доповнив би колегу з приводу настроїв сепаратизму. Так, згідно наших досліджень, абсолютна більшість, поза 70% українців, виступають за унітарну форму правління України. Про федералізацію говорять мало. Інша справа, що у нас є перекіс. На Сході про федералізацію говорять більше, і це порядка 30%, а на Заході про унітарність говорять 90%. І на момент, скажімо, ще до подій Криму, з приводу самого Криму ми запитували українців, то лише 5% говорили про те, що Крим має бути від'єднаний і переданий Росії. Це вже навіть не сепаратизм, а перехід під іншу юрисдикцію. Так от зараз вже тема... Не дивлячись на те, що більшість населення України хотіли бачити Крим в складі України. Безперечно. Але вже зараз, вже після Криму, на Донбасі, в свій час, там на початку березня ми робили дослідження, кожен третій виступав за від'єднання Донбасу від України. Це не означає про вступ до Росії, але за від'єднання від України. Але кожен третій на Донбасі виступав також за від'єднання Галичини від України, Криму від України. Це якраз і є ті сепаратистські настрої. Але це, по-перше, не означає, що вони хочуть до Росії, а по-друге, давайте відповімо на питання, чому були такі настрої. Саме на Донбасі ми про Крим не говоримо, де і етнічна складова є дуже впливовою, і радянське минуле дуже важливим для кримчан було. Тому вони в якійсь мірі чужі для України, можливо, так скажу, більшість. І з приводу Донбасу, ці настрої, вони виховані на тезі про те, що Донбас годує Україну. Мешканці Донбасу вірять в це, мешканці Донбасу вважають, що вони єдині працюють. Враховуючи те, звідки вони отримують інформацію з російських джерел, то... Безперечно. З російських джерел тут ця теза би не народилася. Тут можна звинувачувати як керівництво держави, так і бізнес, великий бізнес, який там грає визначальну роль керівників тих підприємств, на яких працює більшість мешканців Донбасу. І, власне, з цією тезою вони тепер хочуть більших повноважень, вони не хочуть ділитися своїми здобутками, вони не хочуть зважати на владу. В якійсь мірі вони хочуть реваншу. Мешканець Донбасу Віктор Янукович керував Україною. Його змістили. Всі дізналися про золотий батон, про Межигір'я, золоті унітази і так далі. Довіра до нього фактично відсутня в Україні і на Донбасі так само. Але ці люди лишилися, їм потрібен новий лідер. І вони не сприймають. А далі пішла проблема інформаційного простору на сході України, на Донбасі, зокрема, де абсолютна більшість вважає, що в Києві правлять бандерівці. Причина, я так розумію, в тому, що немає якогось такого лідера, за якого би немає. Мешканців південних областей, за яким би пішли. Для тих людей наразі є якісь певні там прізвища кандидатів на посаду президента, але вони абсолютно, скажімо так, фонову підтримку мають. Сказати, що це якийсь лідер, не можна. Панове, маємо змогу зараз поспілкуватися із нашим телеглядачем. Режисер підказує, що є в нас телефонний дзвоник. Будь ласка, ставте своє питання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Університет Львівський Ставропіон, кафедра психології. Чому наші, навіть львівські телебачення, не робить публіцистичні вечори? От бронебійна література видана, підривна література. Що казав Багряний Іван, що казав Іван Франко, Ліна Костенко, Ольжич? Ми у Львові цього не знаємо. Петро Григоренко, генерал, Василь Стус. Чому фільмів нема? Документальних фільмів нема. І якщо вони є, то
пізно вечором. А що дивуватися про схід? Там взагалі цього не знають. Там не знають, і тому вони не наші. Вони не були наші, генетично їх завезли, і вони не стали наші. Дякуємо, ми зрозуміли вашу репліку. Україна багатонаціональна держава, і мовні питання, і такі культурні, так само дуже часто наші вороги хочуть спрямувати на те, щоб розколоти націю. Як повинні ми діяти в цьому? Може, я дозволю кілька слів відповісти. Рація є в тому, звичайно, про що ви говорите. Я думаю, що тут всі за цим столом, так мовити, це бачать і розуміють. Питання в тому, ніби як рухатися, які конкретні кроки робити. Ми в університеті, наприклад, є дуже зараз цікава програма «Схід-Захід», яка буквально кілька тижнів тому розпочалася, і полягає в тому, що ми запрошуємо на вихідні молодих людей, студентів із сходу України приїхати до Львова і там оглянути, перейтися Львовом, побачити, відчути атмосферу Львова. І так само ми їх запрошуємо до нас в Українсько-католицький університет. Ну і вона рухається, знаєте, та програма феноменально. Тобто ми мали вже кілька таких візитів, мова йде про 100-150 учасників. Були вже на Запоріжжя, приїжджали одного тижня, потім були із Донецька. Із Харкова ми мали 600 заявок, і хоча план був, так мовити, брати сотні, нам, по суті, довелося ніби відібрати 200-240, тому що важко було всім відмовляти. І це, так мовити, знаєте, молоді люди, більшість з яких вперше приїжджає до Львова. Дехто з них розказував, що вони, знаєте, десь так ранком хапали документи і тихеньком, тишком-нишком з дому вискакували, щоб батьки десь їх не зупинили. І сідали в автобус і їхали, чи потім поїзд їхали до Львова. Ну, враження, я думаю, переповнює. Ця молода Україна насправді є відкрита. Я думаю, що багато з них, не знаєте, їм приємно думати, розуміти, усвідомлювати, що вони живуть у великій країні, що ця країна, так би сказати, різна, велика, що, знаєте, нею можна подорожувати, відкривати, десь святкують Різдво, а десь, можливо, ні, десь, знаєте, Карпати, десь степ. Це все молодим людям стає надзвичайно цікаво. Це те, що ми відчуваємо зараз реально в університеті. І тепер буквально на ці свята 300 людей зі Сходу приїжджають на святкування Великодня. І ми будемо приймати в Українсько-католицькому університеті зі Сходу. Ну, от це, так би сказати, знаєте, реальні кроки, речі, моменти, які нам виглядають абсолютно на часі. І я з цим закликом можу звернутися, зрештою, до інших університетів. Знаєте, якби, не знаю, там політехніка, університет національний, інші, скажімо, десь в такому самому форматі. Налагоджували контакти і більше обмінюватися з студентами і викладачами. Так, абсолютно з них є спонтанні навіть ці контакти. Я вже не кажу про якісь системні речі, бо зараз ми це швидко організовуємо. А скільки ж може бути обмін інших речей? Справа в тім, що молоді люди завжди підтримують і поширюють позитивні ідеї. Абсолютно. А насправді на Сході, на Півдні, наскільки нам вже неодноразово говорили експерти в цій студії, це переважно люди старшого віку, які підтримують ті чи інші течії. Я дозволю собі ще одну ремарку зробити. Якщо... Схід України є достатньо радянським, так як і Південь України. Як би це не звучало, тут на Галичині, у Львові, радянські цінності там є переважаючими. І змінити точку зору цих людей фактично неможливо. Наведу елементарний приклад на злобу дня, що називається. Ми запитували українців про те, чи потрібен коаліційний уряд, так, чи потрібен уряд, куди би вийшли, до якого би увійшли представники також і Сходу України, Півдня України. Безперечно, абсолютно більшість говорить, що так, але ми дивимося регіональні розподіли, і там, де Західна Україна, в там 70% говорить, що так, потрібні представники Сходу у владі, то той же ж Донбас це саме говорить вдвічі менше. В чому проблема? Донбас не хоче брати на себе відповідальність, Донбас не хоче зв'язуватися з цими, Донбас не хоче змінювати свої установки. Питання не в російській мові, питання не в, там, якихось перерозподілах економічних благ і чинників та на користь центральної влади чи місцевої влади. Питання в традиції. А Донбас або Схід України, але знову ж таки, давайте не плутати. Харків це вже не Донбас. Харків там зовсім інші настрої, ніякого сепаратизму на півдні там чи на сході України, як такому сході, немає. Ми можемо окремо говорити про Донбас, саме про Донбас. Мені цікаво, от на 25 число можливо буде призначений референдум. Чи ви можете передбачити його результати? Чи більшість українців буде все-таки проти федералізації? Я як соціолог скажу, що це абсолютно правильне рішення. Адже дві третини, щонайменше дві третини
можливо, 70%, можливо, 3/4, 75%, залежно від все-таки якоїсь, можливо, хоча б агітації чи ситуації в державі, проголосує за унітарний стан. Але, знову ж таки, залежно, по чому буде призначений референдум. Якщо буде з приводу цього... А на вашу думку, як мають бути визначені запитання в цьому референдумі? Це ж дуже важливо, насправді, як їх трактувати і розуміти. Елементарно і прямолінійно. Якщо буде якийсь підвох, ну, то цей підвох буде виявлений, по-перше, на самому старті, а по-друге, треба просто запитувати, за який устрій держави ви, за який устрій держави ви підтримуєте? Федеративний, і можна там давати приклади держави, в якої, ну, де є федеративний устрій, чи унітарний, такий, як зараз. І люди виберуть унітарний, тому що ми це фіксуємо постійно в соціології. Те, що на Донбасі частина, і, до речі, там динаміка досить позитивна для України, якщо в лютому, здається, 60% було за федерацію на Донбасі і тільки 20 чи 25 за унітарний стан. Уже в березні це було 50%, а з активними військовими діями це вже менше 50%. Панове, в контексті розмови про соціологію, от ми маємо технічну можливість, час від часу спілкуємося із обласними державними телекомпаніями з різних областей, зокрема з Миколаєм, з Донецьком ми спілкувалися. І якщо українці з тих областей все ж таки бачать здебільшого Україну як єдину унітарну державу, то, наприклад, такі питання, як НАТО і вступ до Європейського Союзу, їх роз'єднують. Це означає, що це не про інформованість, що це не правдива інформація. Чому, власне, ці питання є такими подразнюючими чинниками? Ну, давайте розділяти. Митний Союз, Європейський Союз і тему НАТО. Тема НАТО – це страшилка для радянських людей, яка існувала, не знаю, скільки років, мене тоді, напевно, ще не було. Ось. А на даний час, в зв'язку з військовими діями, тема НАТО вже має стільки підтримки, скільки ж і не підтримки. Якщо роками в нас було до 20% за НАТО, і в основному це була Західна Україна, то зараз це під 40% за НАТО, але і ті самі 40% проти НАТО. А от що стосується Європейського Союзу, то і всі події на Майдані, і всі події навколо кордонів України, вони тільки ведуть Україну в Європу, поза 50% українців з усіх регіонів підтримують вступ до Європейського Союзу. Є ще один дзвінок глядача. Слухай. Вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотів сказати одне, що в 2004 році ще, коли ми Ющенка ставили на пост президента, там теж було відокремлення, але ми спинили цього. Но є одна, як кажуть, політика така, і в мене таке питання, чи не вважаєте ви, що вам тобі зняти недоторканність депутатів Верховної Ради і суддів, і вони тоді не будуть говорити ні за сепаратизм, ні за відокремлення Східної України до Росії. Дякуємо. Давайте свої думки. Та, я думаю, знаєте, якщо мати коротко казати, то я думаю, це був би, мабуть, нормальний крок в цій ситуації. Наше важливе ніби критичне питання – це, власне, формування певних цінностей, або радше можливість людям бачити, відчувати певні цінності. І Майдан, зрештою, був би абсолютно неможливий, якщо люди не були би мотивовані цінностями. Це те, що, скажімо, зараз хоче якраз заперечити, постійно заперечує там російська пропаганда і так далі, кажучи про те, що неможливо, так мовити, за цим мала бути якась режисура. Насправді, наш досвід говорить про те, що люди зараз шукають за певними автентичними, я би сказав, досвідами, пережиттями і за певними цінностями. І іншого способу, як, скажімо, свідчити про ці цінності, показувати, давати нагоду людям, знаєте, їх пережити, побачити, і немає. Так що, я думаю, для нас важливе завдання, очевидно, створити простір, якому суспільство могло би далі, так мовити, еволюціонувати в тому своєму баченні сприйняті цінності. І це, зрештою, ніби лік і захід, так само і для східних регіонів, якщо мова йде про долання тої радянської, знаєте, ментальності. Це єдиний, так мовити, спосіб. Знаєте, от, ну, готуємося все-таки до президентських виборів, і, ну, оскільки вже говоримо про те, що є певні розчарування в настроях в суспільстві, то як же нам позбутися ілюзій і навчитися тверезо і реально оцінювати кожного політика? Знову з'являються вже певні соціологічні дані про тих чи інших політиків, рейтинги, вони можуть бути правдиві, неправдиві, люди знову будуть ошукані, можливо. Як маємо навчитися зерно правди знаходити? На жаль, українці хочуть бути ошуканими. Реальна ситуація. І Україна завжди вибирає менше зло на виборах.
Ми в другому турі, якщо не в першому, то в другому турі однозначно голосуємо проти, аніж за. І таких є абсолютно більшість. Чому ця ситуація не змінюється? Не змінюється якість української політики. Майдан, правильно говорив колега, про те, що Майдан змінив людей, Майдан змінив якість людей, а політики йшли в хвості Майдану і ніяк не могли його догнати. І в результаті зараз у нас люди далеко попереду і в своїх роздумах, і в своїх цінностях, політики лишилися ті самі. Що би не говорили про нових політиків, які з'явилися, ну, нові політики, які прийшли, вони, на жаль, мають там рівень підтримки 1, 2, 3%, 4, можливо, 5, залежно кого що. Але, власне, саме ці рівні підтримки і свідчать про те, що думаюче населення, воно їх обирає, але, знову ж таки, в першому турі, тому що воно вже не може голосувати за старих, заплямованих корупцією, заплямованих скандалами. Але відсоток думаючого населення невеликий, я так. Але давайте задамо собі питання, а ти проголосував за 1% кандидата, хто виграє? Виграє все рівно інше, але треба голосувати так, як вважаєш, ну так, як ти вважаєш за потрібне. А в другому турі ти вже будеш віддавати голос скоріше проти, аніж за, звичайно. Але цю традицію не зламати, поки не буде змінена якість української політики, поки не прийде молодь, поки не всіма соціальними ліфтами не будуть добиратися на ті верхи, звичайні молоді, студенти, які знають. Тобто, про... Скільки років має прийти для того? Покоління. Так само, як Східна Україна чи Донбас зміниться. Майбутні парламентські вибори трохи вплинуть на цю ситуацію. Парламент може зайти теж нові політики. Однозначно зайде одна-дві нові політичні сили, що в якійсь мірі розмішає наявний там наявну субстанцію, не можу назвати по-іншому. Ось, але чи зміниться, чи ця маленька частина зможе змінити велику систему, будемо бачити. Але тільки такими маленькими кроками можна щось добитися. Вибачте, але суспільство змінюється не сьогодні і не завтра. Суспільство змінюється десятиліттями, століттями, колега підтвердиться. Це вічний процес. Ми чомусь вважали, що після Майдану вже все має змінитися на краще. Що, дуже що, швидко. Так ми поговорили про політичну мораль і про суспільні настрої. І вже за декілька миттєвостей ми будемо говорити про боротьбу із хабарництвом. Тож залишайтеся.